Понад 400 викликів швидкої та нові підозри на коронавірус. Напруга у роботі екстреної медичної допомоги на Волині не вщухає. За минулу добу 10 волинян запідозрили COVID-19, більшість із них госпіталізовано до медзакладів. Остання доба у медиків екстреної допомоги минула вже у звичному в період пандемії напруженому режимі. За номером 103 надійшло 411 викликів, на 327 з яких бригади виїздили. Серед них і нові підозри на COVID-19. ГРВІ було 17, підозри на COVID було 14. Були доставлені в Ковель, в обласну інфекційну лікарню. Також були відмови до госпіталізації, ці виклики передані для сімейних лікарів на обслуговування. Зазвичай, якщо їх госпіталізували з підозрою, то їх стан вже нелегкий. Бо ми госпіталізовуємо зазвичай хворих, в яких іде середній або важкий стан. Легких ми залишаємо вдома. Загалом медики екстреної допомоги реєструють випадки захворювань на ГРВІ із позначкою підозри на коронавірус щодоби. І зазвичай кількість таких пацієнтів сягає у межах 10. Як розповів Станіслав Лінник, за минулу добу не було перевезень важких хворих із вже підтвердженим діагнозом COVID-19 у інші медзаклади на посилене лікування. Це вкрай перевозяться важкі хворі, і, зокрема, перевозяться або підтверджені ПЛРи, і вони в стані важкому, яким потрібно ШВЛ, тобто штучна вентиляція легень, або подача кисню, тоді ми перевозимо з лікувальних закладів. Зокрема, з Ковеля перевезення були, але це не за минулу добу, це попередньо були. З Ковеля були також перевезення, були перевезення знову Волинська раніше, а за добу цю не було таких перевезень. Катерина Возняк для новин на часі.